середньому тернополяни витрачають на ліки понад 1100 гривень на місяць. Це найбільше в Україні. Це включає ліки, які людина сама собі обрала як самолікування, або ліки, які вона купувала для своїх членів своєї родини. Але показник в середньому по Україні складає 570 гривень на одну людину. А показник індексу здоров'я краян складає трохи більше половини зі 100 і є другим найнижчим по країні. Це результати соцдослідження «Індекс здоров'я Україна 2017». Ми взяли, за приклад, європейський індекс споживачів системи охорони здоров'я і, адаптувавши його до реалій України, то, відповідно, сформований цей опитники, проведено це дослідження. Це опитування населення 18 років і старше, які мешкають в домогосподарствах. Польовий етап дослідження проводився в травні-червні, 16-го і 17-го років вже дві хвилі були виконані. В кожній з хвиль було опитано понад 10 тисяч респондентів по всій Україні. Відповідно до результатів опитування, кажуть, діагноз невтішний. На Тернопіллі найбільше батьків, що відмовилися від обов'язкових щеплень для своїх чад. Майже половина мешканців області не зверталася до лікаря під час останньої хвороби. Тернопільщина в п'ятірці областей, де люди найгірше оцінюють своє здоров'я. У 2017 році в області дещо знизився рівень задоволеності медичною допомогою. 64% респондентів задоволені допомогою вузького спеціаліста. І це, як ви бачите, значно нижчий показник, ніж в цілому по Україні. Так само і щодо стаціонарної допомоги. І та ж сама картина, і що і до допомоги у сімейного лікаря або лікаря первинної ланки. Та разом з тим, Тернопільщина опинилася в топ-3 областей, де найбільше опитаних проходили профілактичний медогляд за останній рік, а також і в трійці лідерів з фінансово доступною стаціонарною допомогою. 30% опитаних українців не звернулись впродовж року до лікаря через відсутність коштів. В Тернопільській області ситуація дещо краща, лише 15% населення відмовилися від медичної допомоги саме з фінансових причин. До слова, торік кількість опитуваних, які вважають реформу охорони здоров'я необхідною, зросла втричі. Таких, згідно з дослідженням, 9 тернополян з 10.